Плетені кошики – найзапитаніші під час Великодня. Сьогодні у нашій студії вже вони є. І принесла їх чудова дівчина, майстриня високого щебля. І це Галина Сидлярова, майстер, майстриня народного мистецтва України. Галочка, ну просто так, завжди раді, коли ви приходите, коли ви все показуєте. До нас не так часто ви можете завітати, тому що є на те причини. Так. Але ж ось ці гарні кошики – виготовлені власноруч, вже є у нашій студії. Галочка, раді, як завжди. З приводу таких кошиків, тут постає питання перше, це як їх довго готувати, наскільки вони міцнішими можуть бути. Ну і наступне, це взагалі з приводу таких кошиків, які продаються, чи вони справжні. Ось, як відрізнити. Ну, справжній український кошик, він виготовлений з верби, з лози, з верби. В мене вони виготовлені з цілої лози, вони виготовляються складно, кожен по-своєму. Але можна і за день виготовити, а деякі можна виготовляти і 2-3 дні, кожен етап має як зберегти форму, засушити треба деякі моменти, ну а потім ще... Галь, ну от взагалі ось цей кошик, ви сказали вже, що в неділю доробили. Тобто це вже такий найсвіжіший, мабуть, виріб, так? Так, це останній мій кошик перед Великодній. Він унікальний, тут для своєї знайомої його робила, і вона попросила його зробити якимось особливим. І особливістю цього кошика є ось така діагональна ручка. Діагональна? Ага, це взагалі дуже складно. Да. Так кажуть, що це така робота витончена, треба правильно все зробити. Так, і на диво... Ручка дуже зручна вийшла. От, тобто кошик не перекручується, не заважає, коли його несеш. Його ж на руку можна понести, можна його скласти, так. Вдягти і на руку нести. Дуже, дуже зручна. Якби, і особлива, і зручна. Ні в кого такого немає. Так, це такий індивідуальний кошик буде тепер вашою знайомою. Вам захочеться зробити, мабуть, ще таких декілька варіантів. Так, можливо, для себе, можливо, ще для знайомих. Але якщо є якась така родзинка у виробі, я намагаюся не повторювати, щоб зберігати таку індивідуальність кожного виробу. Так, ну в цьому кошику теж ми бачимо форму різну. Якщо той кошик, наприклад, тут родзинка у ручці, так, тут, мабуть, форма його, ось форма. В такому кошику. Ми бачимо, як він гарно виглядає. Ось така хвиля, вона йде зверху і донизу, заплетена такою косою. Це ж все складалося з лози, і ще треба міцно закріпити, щоб нічого не сталося. Так, цей кошик, тут інший сорт лози використаний. Вона дуже товста, і ну так, кошик вийшов міцний, але і в той же час було його трошки складно робити, бо прути дуже товсті. Угу. Але ця масивна коса, вона така додає міцності, як... так? Йому, так, його, міцності. Його тут спробуй ще щось із ним зроби. До речі, ось я пам'ятаю, в дитинстві колись був у нас кошик, який десь так стояв на вулиці якийсь час, і що для мене було дивно, нічого з ним не сталося. Тобто він висохав, він взимку там наповнювався чимось так, там снігом чи що, там дощ йшов, і ось так він тримався. Тобто я завжди дивувалася, як же лоза ось так витримує, і сніг, і дощ. Так, да, вона якась унікальна така рослина, що вона дуже гнучка, пластична, її можна скручувати у вузлик, але в той же час вона дуже міцна, і ну, псується тільки, якщо постійна волога, і то вона може попрісти або згнити. От. А якщо в сухому, то вона може і понад 100 років, мабуть, зберігатися, і нічого їй не буде. Угу. А якщо ще лаком або клеєм його змастити, то взагалі він буде ще довше. Ще довше буде триматися. Ну, ви так не дуже змащуєте. Ця взагалі нічим не змащена, тобто натуральність і навіть запах, щоб зберігали,
зберігається так, цього матеріалу. Так, пахне лозою. Ось цей кошик, він змащений водоемульсійним лаком, щоб також не було ніяких токсичних таких випарів. Угу. Ну, тобто максимально природно, щоб так, було. А от є білі ще кошики, дуже часто зустрічаються пофарбовані. Ну, майстри народної творчості, мабуть, не дуже цінують. Як вам такі особисто варіації? Я не дуже люблю як такі штучні фарби. Мені подобається природний колір. Але якщо замовник хоче, або людині подобається білий або салатовий колір, ну, чому ні? Зараз дуже великий вибір фарб на водній основі, тобто вони також не токсичні, можна їх використовувати, буде так також оригінально, але вигляд буде мати, ніби він зі штучного матеріалу сплетений, тобто як з дротиків. Ну так, хочеться ж залишити природність матеріалу, і щоб та лоза, вона не просто виглядала як лоза, а щоб лоза залишалася так рослиною, щоб ми знали, що це зроблено з природних матеріалів. Закріплювати ось так лозу, ось цю, мабуть, треба спеціальними засобами, так? Ну, тобто є якісь спеціальні вузли, чи як це правильно є, називається? Є, свої техніки є, звісно, використовується багато інструменту для цього, шаблонів і, звісно, техніка плетіння. І ручка закріплюється, ось тут всі, на всіх трьох кошиках ручка закріплена по-різному, але від різних способів вона, ну, тобто міцна воно в будь-якому випаді. Не розвалиться, нічого з нею не буде, отак треба, можна її тримати за ручку, не з-під низу, щоб нічого з нею не сталося, так, а тримаємо за ручку, все за буде ручку добре. Тримаємо, можна повноцінно туди нагрузити все, що потрібно, все, що хочеться освятити, і кошик витримає, бо там і міцне дно, ну, як спеціально робиться, щоб він був такий міцний. Тут є трошки менший кошик, от я зараз його покажу, ось такий. Він зроблений ніби маленьким, але ось за рахунок того, що лоза тоненька, і він трошки щільніше сплетений, одна біля одної, як ниточки, так виглядає цей кошик, то він, мабуть, витримає теж багато. Видно, що він теж такий міцний, цупкий. Він досить міцний, зроблений міцно, але це такий більше дитячий варіант, або навіть як на стіл, щоб поставити більше. Дуже гарно. На одну паску і там кілька яєчок, щоб покласти. І така прикраса буде. Дуже гарно це все зараз виглядає. І декор ви ж придумуєте самі вже. Квіточки, так? Так, так. Ну, щоб зараз модно стало ще додавати, прикрашати кошик або стрічками, або ось квітами. Тому я зробила ось такі два варіанти прикрас. Два таких, так, святкових. Ну, вони всі святкові, звичайно. Свято, тому що тут будуть паски стояти, тому що будуть яйця, тому що взагалі ми їх понесемо. І вже тут побачимо, який варіант нам там більше сподобається. Але добре, що вони всі сплетені своїми власними зусиллями. І, Галочка, я знаю, що у вас не лише кошики у вашому арсеналі, у вас дуже багато різних виробів. І з лози, не лише з лози, багато з чим ви працюєте. Який останній виріб, окрім кошиків, творчий такий, вам вдалося зробити? Ну, от якраз дуже цікавого такого не вдалося, незвичного. А ось кошик перед Великоднем робила квадратної форми. То це дуже рідко таке просять зробити. І він получився, там багато видів ажурів, ажурну ручку робила, ну, тобто ось такого плана. От, і він получився такий незвичний. Ну, це така. А от як, от ви зараз в декреті, так? Так. З маленькою дитинкою, так, вдома. Чи вдається, чи дають ваші родичі вам можливість працювати творчо? Ну, тільки завдяки чоловіку щось вдається і зробити. Бо коли малеча не спить, то вона висмикує. Я вставляю проти, вона підбігає, їй цікаво, вона висмикує, бо взяла пучечок, так, доня. То вона взяла пучечок і бігає з ним, грається, перебирає, але, ну, мені
мені приємно, що їй це подобається. Як, ну то майбутня майстриня буде. Так. Але працювати виходить тільки коли вона спить, а за її участю не дуже. Ну ви разом може зробити якусь іграшку. У вас є іграшки? Є іграшки. В мене брязкальця є для неї, я робила. Зовсім манюсінькі кошики робила, вона вже туди їх складає свої іграшки. От, ну, поступово будемо. Слонення в мене маленьке з лози є, то вона його також обожнює, грається ним. А як, не чіпляє, наприклад, лоза там за щось, так? Ну, тобто це ж треба обережно, щоб ці патички там нікуди не встромити собі. Чи то треба якось, мабуть, додатково пояснювати, що лоза все ж може зашкодити? Ну, якщо це іграшка, то я вже, звісно, її роблю так, щоб там нічого ніде не стирчало, щоб все було заховане, обрізане, ну, як для безпеки, щоб дитина собі не зашкодила. От. А якщо це виріб, то, звісно, пояснюю, що це гостре, даю як доторкнутися, щоб впевнилась дитина. Ну, скільки все років дівчинці? Два рочки тільки. Два рочки. А вже грається кошиками. Так, вже грається кошиками. Ну, от, вже майбутнє покоління, мабуть, буде приєднуватися. Можливо, з дитинства так і треба вчити. Ну, якщо буде подобатись, то, звісно, навчу, передам свої знання, нехай вчить. Угу. Мої учні пишуть, ну, як телефонують, чекають мене з декрету, що коли я вийду, ну, і це приємно, що молодь цікавиться цим. Ще... А що вони зробили за той час, поки ви були відсутні? Чи щось вдається їм робити без вас? Ну, на жаль, фоторобіт мені не присилали, тобто я розумію, що не створюють. Треба рука майстра так поблизу, не десь там. Так. Так. Онлайн-режим, це непогано. Це не для нашого як напряму роботи, бо це дуже складно, тут треба і підправити десь, показати. І показати наочно, тому якось дистанційно це працювати. Галочка, ну, тут може хтось захоче зробити такий кошик сам. Угу. То давайте трошки ми про саму технологію виробництва розповімо. Угу. Спочатку лоза зрізається, так? Так. Чи підходить зараз погода? Чи це вже ні? Зараз вже ні. Лозу можна було зрізати тільки коли котики є. Але ну, в деяких регіонах можна ще знайти, щоб не випустила листочки. Це весіння заготівля, то там можна без проварювання зняти з прута як кору, просушити його на сонечку, а тоді вже замочувати і виготовляти. Але якщо це осіння заготівля, то там тільки з проварюванням. Угу. Треба пропарити, ще... проварити його, а тоді вже знімати з нього кору. Угу. Ну, тобто часу ще буде вдосталь. Можна так дочекатися до поки що шукати, де лоза росте. Місця, так. Місця шукати, бо в місті це не так вже і багато цих місць. Ну, вона ж відростає, так? Так, відростає. Чим більше її зрізаєш, тим більше вона відростає. Це навіть корисно. Бо деякі кущі, які я не зрізала рік, ну, це приїхала на них подивитися, а вони так, ну, погано в поганому стані. Вони дуже, як... такі маленьких гілочок дуже багато розрослося, і для плетіння він уже не придатний. Треба якоїсь довжини, обов'язково, щоб був прутик, так? Обов'язково. Скільки? Ну, мінімум сантиметрів 30-50 такі прути. Ну, в залежності, який ви кошик хочете зробити. Ну, тобто, якщо такий великий, то краще це метрові. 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 То, от, я ж про що кажу, що краще нехай він буде довший, можна потім його розрізати. Можна відрізати, можна товщу частину пустити на дно, на основу для дна, а вже тонший кінчик вже, ну, безпосередньо для плетіння бокової частини, стінок. Ну, хто хоче працювати саме за цим напрямом, йому треба, мабуть, спочатку ретельно вивчити технологію, що потрібно зробити, скільки треба часу витратити для того, щоб поїхати, так, зрізати, як треба обробити лозу і знайти час для того, щоб вивчити основні елементи. Тому що таке от денце, наприклад, чи ручки, вони виготовляються за класичною схемою, так, а вже собі після того, як навчаться люди, можна додавати якихось особливих елементів. Звісно, що вивчивши базові елементи, базові техніки,
техніки, теж включається фантазія і додається, вже комбінуються різні варіації. Галочка, ну наостанок, що найголовніше треба засвоїти, аби так все добре виходило? Ой, важко сказати. Головне мати бажання, гарний настрій, бо навіть у мене досвідчено і майстрині з поганим настроєм нічого не виходить. Ну все, тоді тільки настрій, а як же? Ну, я дивлюся, що ви просто гарно виглядаєте. Хочеться побажати вам всього найкращого, і щоб і свята були вдалими, і щоб робота йшла, і донька приєднувалася також до такої чудової роботи. Взагалі, приємно, коли майстри ось так вдосконалюються весь час, розвиваються і виготовляють все кращі і кращі роботи. Тому будемо чекати з задоволенням на вас. Дякую. Наступного разу, а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.